На жаль, нам не вдалося знайти порозуміння із керівниками фракції на Погоджувальній раді. На жаль, особисті амбіції окремих людей взяли верх. Так, я не боюся називати прізвища. Особисті амбіції людей поки що беруть верх. І, на жаль, це не дає нам можливості почати роботу ради, сформувати виконавчі органи ради. Я зараз разом із фракцією «Свободи» поїду до обласної організації, так, тому що позицію по займу керівник фракції Голубяка Тарас Ігоровича, його бажання тільки бути заступником міського голови і більше ніяк не дає можливість нам продовжити роботу. На це погодилися фракції «Солідарності», УРП і інші, які створили так звану більшість опозиційну. Мені прикро, але вони ставлять під загрозу подальшу роботу ради, виконавчих структур, виплату зарплат вчителям, виплату зарплат культурним працівникам та іншим працівникам бюджетної сфери. Зараз форуму у нас немає, тому перерва наша продовжується. Я буду зараз з хвилини. Піднімав руку Роман Володимирович. Владислав, є пропозиція провести реєстрацію, щоб було видно, хто на часу для продовження. Тут дівчата поставили галочки, хто є. Важко зорієнтуватись. Давайте краще в електронному режимі проведемо реєстрацію. І опублікувати. Звичайно, хто прийшов, хто залишився, хто налаштований на конструктивну роботу. Підказують мені наші фахівці, що технічно ми не можемо проводити реєстрацію, ми можемо її провести шляхом там голосування за якесь рішення. Так. Наступне там у нас рішення є по порядку денному. Ми його зараз не будемо розглядати, але голосуванням за нього ми проведемо технічну реєстрацію тих депутатів, хто присутній. Погоджуєтесь на таке? Ну, щоб розуміли, що ми не голосуємо за це рішення, ми просто реєструємося, бачимо, скільки є депутатів в залі, які готові працювати. Пані Ярославич, перекличку зробити. Є в коридорі? Наталя, будь ласка, закличте депутатів. Якщо є, то я тобі дуже радий. Зараз технічно поставиться питання на голосування. Це буде наша реєстрація в залі, скільки є присутніх депутатів. Прошу реєструвати. Депутатів, на превеликий жаль, у нас немає кворуму. Необхідно для прийняття рішень мінімум 17 депутатів і голова. Тому ми вимушені продовжити нашу перерву до завтра.
до 10-ї години ранку. Я сподіваюся, що ми до того часу знайдемо порозуміння з депутатами і продовжимо. Ще одне оголошення, шановні колеги, я прошу ще хвилинку уваги. Так закон поставив у нас в рамки, що ми до 25 грудня повинні прийняти бюджет. Для того, аби ми могли жити вже на наступний рік. 25 грудня у нас вихідний день, тому останній день проведення сесії, на якій ми можемо приймати бюджет, це 24 грудня. Тому я зараз підпишу розпорядження про скликання позачергової сесії на 24 грудня. Це буде бюджетна сесія, де ми приймемо, надіюся, ми приймемо всі програми, регламент ради, а також приймемо рішення про бюджет. Я вам дякую за увагу. До завтра, до 10-ї години. Дякую.